Сьогодні в зв'язку з різким загостренням ситуації на півдні Донецької області, в центрі, в районі Амросіївки, Старобешева, в зв'язку з фактичним введенням російських військ на територію України, мною було прийнято рішення про скасування візиту до Туреччини, незважаючи на те, що там були заплановані 7 важливих двосторонніх міжнародних зустрічей, які конче потребує Україна, місця президента України сьогодні в Києві. Мною буде сьогодні скликане засідання Ради національної безпеки і оборони, де будуть розроблені плани наших дій в ситуації, що змінилося. Ми будемо ініціювати скликання засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, де світ має обговорити різке загострення ситуації в Україні. І я звернуся до наших країн-партнерів з Європейського Союзу про скликання надзвичайної Ради Європейського Союзу, де ми маємо негайно обговорити ситуацію в Україні.